красу показати і допомогу зібрати. Конкурс для маленьких красунь «Мініміс» мав за мету не тільки обрати найкращий лук, а й зібрати кошти на допомогу сім'ї, яка постраждала від війни. Окрім цього, організатори конкурсу хотіли повернути дітлахів до спокійних та веселих розваг. У дітей на фоні всього, що відбувається в нашій країні, не повинні зникнути кольори і залишитися чорне і біле. Тому ми, дорослі, повинні всілякими зусиллями сприяти цьому і створювати їм тільки свята, і давати надію, що, звісно, дорослі переможуть. На конкурс завітали також діти-переселенці. На жаль, їх вирвали із рідних домівок. «Мініміс» має показати, що вони не одні. Прилуки із радістю приймуть дітей та їх батьків, допоможуть та будуть підтримувати. Доклала зусиль теж Олена Вікторівна Панасенко, тому що вона була ідейникою, тому щоб допомогти цим дітям. Тому що попередньо ми допомагали ще онкохворим дітям. І в цей раз ми вирішили допомогти діткам, які залишилися без житла, без батьків. Я надіюсь, що в нас це вийшло. Принаймні, якусь частинку своєї роботи ми сьогодні допомогли. Для дітей також працювали розважальні локації. З гарним аквагримом, який їм нанесли художники, дітлахи могли відвідати майстер-клас від Ольги Паєти. Вона допомогла малечі створити красу із солоного тіста. Дітки зроблять фігурки і в них вийдуть до Великодня по дві, по три фігурки у вигляді зайчиків, сердечок, квіточок. Потім це буде декор для дому, наприклад, можна буде повісити на якісь гілочки або прикрасити Великодній кошик. Номінацій на конкурсі було три: стилізований український костюм, образ мілітарі та вечірня сукня. У центрі уваги, безперечно, маленькі красуні. Кожен образ різний. Автентичний український одяг, вбрання в стилі мілітарі, вишукані сукні та навіть крила янгола. Маленька Софія кращого вечора і уявити не могла. Дівчина одягла улюблену сукню, зустрілася зі своїми подружками та чудово провела час. Серед усіх образів, які були, Софія говорить, вечірня сукня сподобалась найбільше. Вона дуже длінна і я красиво виступала з дівчатами моїми любимими. Дівчинка говорить, хоча і хвилювалась за свій виступ, вечір вдався. А причина цьому? Я красива і всі дівчата красиві. А от 8-річна дівчинка, яку також звати Софією, говорить, що вихід на подіум для неї не вперше. У майбутньому вона хоче продовжити займатися моделінгом професійно. Об'єднує двох конкурсанток не тільки ім'я, а й улюблений образ. Мені найбільше сподобалося вечірнє плаття, яке зараз на мені. А сьогодні було український мілітарі і вечірня сукня. Обрати, хто ж став «Мініміс», журі було нелегко. Серед десятків гарних суконь та чудових народних нарядів визначити найкращу – задача не з легких. Кожна з них є міс чарівність, міс фантазія, міс креативність, просто міс віце, міс всі, кожній з учасниць можна надати це звання. Тому ми зараз хочемо піти і вирішити це якось колективно. У легкій та невимушеній атмосфері все ж таки вдалося обрати «Мініміс». Нею стала Злата Євтушенко, яка виступала під номером 7. Однак це не єдина приємна новина вечора. Загалом організаторам вдалося зібрати близько 15 тисяч гривень. Усі кошти підуть на допомогу родині, яка постраждала від російської агресії. На запитання, чи будуть надалі проводити благодійні акції, організатори відповідають. Однозначно, їх буде багато. Ми будемо працювати над цим, тому що, по-перше, за дітьми – це ж наше майбутнє, і їх треба розвивати правильно. І як наскільки ми вкладемо в них всю свою енергію, стільки і буде назовні, як то кажуть, результати. Тому я дуже надіюся, що ми будемо працювати і всі ті, хто сьогодні, тому що насправді тут дуже багато задіяно людей. Тут така колосальна кількість людей, колосальна пророблена робота. Ну, окрема подяка батькам і нашим діткам. Гроші, зібрані під час акції, передадуть сім'ї героя-захисника Маріуполя Віктора Пелехатого. Його життя трагічно обірвалося, а його рідні були вимушені тікати від російського агресора та знайшли тимчасовий дім на Чернігівщині. Дякую всім, хто сьогодні долучився до цього заходу заради нашої родини. Це дуже велика підтримка для нас. І хочу подякувати кожному, хто сьогодні був тут присутній.